Вітаю в ефірі Поділля Центр. Інформаційний випуск у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Запобіжний захід у вигляді продовження терміну тримання під вартою підозрюваного у скоєнні смертельного ДТП Романа Миколаєва ухвалив сьогодні суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Тримати під вартою екс-директора міського департаменту освіти і науки будуть до 6 серпня 2019 року включно, згідно з клопотанням прокурора Хмельницької обласної прокуратури Віктора Арсенюка. Адвокат підсудного Юрій Ратушняк та, власне, сам Роман Миколаєв клопотали про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Що можна розглядати можливість застосування більш м'якого запобіжного заходу. Мене дивує, чому прокуратура жодного разу не розглядала цієї можливості, ані домашнього арешту, ані нічного домашнього арешту. Я наголошую, що всупереч закону не передбачена навіть застава, хоча злочин, який мені інкримінується, є ненавмисним, тобто вчинений без умислу. Власне, я заперечую проти цього клопотання. Суд відхилив клопотання обвинувачуваного. Рішення суду остаточне і оскарженню не підлягає, повідомив суддя Володимир Навроцький. Нагадаю, 29 травня близько 23:50 при виїзді з Хмельницький зі сторони Вінниці сталася смертельна ДТП. За кермом автомобіля був тодішній директор міського департаменту освіти і науки Роман Миколаєв. В аварії загинули Наталія Докторук та Олександр Мандзюк. Ще троє дітей та дружина загиблого з різними травмами потрапили на лікарняні ліжка. Водію висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує ув'язнення терміном від 5 до 10 років. Сьогодні до 17-ї години буде відсутнє світло на деяких вулицях мікрорайону Дубове, що у обласному центрі. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із улаштуванням та монтажем нового обладнання. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Козацька і провулках Козацький та Іподромний. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд у Летичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Летичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 мільйон гривень – гроші державної субвенції, 133 тисячі – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Летичів. Зроблені внутрішнє облаштування, встановлення обладнання, зовнішнє облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні працюють у обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. Вперше у Хмельницькому відбудеться проєкт «Відкривай Україну». 8 червня проходитиме його півфінал. Участь у проєкті візьмуть 15 команд з Хмельницької і Вінницької областей, розповідає директор молодіжного центру Владислав Гребенюк. Проєкт «Відкриває Україну» вперше буде проходити в місті Хмельницькому. Саме півфінал, на який зійдуться понад 15 команд з Хмельницької та Вінницької області. Надзвичайно приємно, що три команди будуть представляти місто Хмельницький. Команди складаються з учнів шкіл та одного ментора, вчителя, який учнів вибирає собі самостійно. І на цьому проєкті, півфіналі, буде можливість представити їх напрацювання, їхні роботи, які вони протягом навчального року реалізовували в себе в містах, містечках, селищах і допомагали розвиватися своєму середовищу. Владислав Гребенюк додає, під час заходу представлять освітні проекти організації Хмельницького. Буде приємно відібрати кращих з Хмельницької та Вінницької області, які приїдуть представляти свої регіони до Києва. Крім того, буде представлено, як і різні освітні проекти нашого міста, громадські організації, клуби робототехніка, клуби англійської мови. Будуть профільні панельні дискусії для вчителів, для батьків, для учнів, які будуть розповідати тематику безпеки в школах, булінгу та інших нагальних питань. Також будуть розташовані декілька круглих столів, на яких будуть відбуватися обговорення на тематику екології, здорового способу життя та інші напрямки, які зараз вкрай важливі для молоді.
Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше ви побачите о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре.